Зізнайся, в тебе була така ситуація? В тебе на руках довгоочікуваний квест. Ти на радощах залітаєш в Метастор скачати додатки як на телефоні, хоча б телеграмчик для базікання. Але ти нічого не знаходиш там. І ти такий: «Що? Вибачте, нафіг мені той квест? Там що, лише ігри?» Перш ніж ви дізнаєтеся, як встановити Play Market на ваш квестик, прошу підписатися на мій телеграм-канал про VR, де я викладаю останні новини VR-індустрії та різні приколи з VR-ігор. Плюс ви в телеграмі зустрінете цей гайд, але в текстовому варіанті з усіма робочими посиланнями. Подейкують? У вісні до моїх підписників сам Цукерберг приходить. І цьо має їх в лобик. Розпочнімо. Створюємо організацію для свого мета-аккаунту, щоб позначити, що ви розробник. На сторінці створення організації прописуйте будь-яку назву вашої компанії. Ставите галочку «I understand» і натискаєте зелену кнопочку «Submit». Далі в новому віконцю підтвердіть галочкою, що ви згодні з NDA, та натискайте синю кнопочку «Submit». Можливо, на цьому етапі з'явиться підтвердження за допомогою вашої пошти, тому будьте, будь ласка, уважні. Далі заходимо у мобільний додаток на своєму телефоні і увімкніть режим розробника. Рекомендую після цього перезапустити квест, щоб точно було все окей. Качаємо установщик SideQuest та встановлюємо собі на ПК чи ноут. Підходить абсолютно все – Mac, Linux, Windows. Качаємо APK Aurora Store собі на комп. Це аналог Play Market, але трішки простіший. Лише Aurora Store може бути встановлена на квест-систему. Підключаємо квест 3 по USB до ПК і дивимось стан підключення в SideQuest вгорі зліва в кутку. Повинно бути зелений кружочок. У самій гарнітурі подивіться на можливе діалогове вікно. Потрібно буде дати згоду, щоб SideQuest зміг встановлювати додатки. Встановлюємо Aurora Store собі на квест 3 за допомогою SideQuest. Спочатку ви натискаєте іконочку вгорі праворуч під назвою «Install APK File from Folder». Далі вибирайте завантажений APK маркету і встановлюйте на квест 3. Чекаємо зелений рядочок з інформацією про успіх встановлення. Далі запускаємо Aurora Store через меню додатків. Продовжуємо. Тут ми також продовжуємо. На цьому етапі ми нічого не вибираємо. А ось тут нам потрібно видати дозволи на встановлення додатків. Залишився останній етап – це залогінитись в Google. Mission completed! У вас встановлений Play Market. Можете скачувати все, що завгодно. Ігрулі, VPN-и, браузери, стрімінг-сервіси, месенджери, додатки розробників. Куча варіантів, що скачати. Ніхто вас не зупинить. Всі встановлені застосунки будуть знаходитись в пункті Unknown Sources або Незвісні Істочники. Раджу для більш зручного запуску додатків скачати зручний лаучер. Я використовую Lightning Launcher. На цьому цей гайд підійшов до свого логічного завершення. Тепер ви спроможні скачувати все, що завгодно.
До зустрічі на цьому каналі!